І сьогодні ще можна сказати день суддів, частково і суддів. А Вища рада правосуддя звільнила з посади суддю касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Всеволода Князєва. Про це йдеться на сайті ради. Вказано, що екс-суддю звільнили за істотну дисциплінарну проступку. Нагадаю, у травні минулого року САП та НАБУ повідомили про викриття масштабної корупції у Верховному суді. Правоохоронці оголосили очільнику Всеволоду Князєву та його спільнику адвокату підозри в отриманні хабаря на суму 2 мільйони 700 тисяч доларів. За інформацією, до речі, яка в журналістів була і пізніше публікувалася, це хабар за рішення на користь Костянтина Живагу, такого собі олігарха, якщо пам'ятаєте про нього. Тоді ж, у момент затримання Князєва пленум Верховного суду висловив недовіру йому і достроково припинив його повноваження як очільника суду. А Вища рада правосуддя дала згоду на тримання Князєва під вартою. І вже в січні 2024 року Князєв вийшов з-під варти під заставу. У липні цього року його затримали прикордонники за кілометр від кордону з Румунією. Але не лише сьогодні було рішення по Князєву. Вища рада правосуддя звільнила також суддю Олексія Тандира за істотний дисциплінарний проступок. Його судять, нагадаю, про у справі про ДТП, коли загинув нацгвардієць з Черкащини. От на сайті Вищої ради правосуддя вказано, що 6 серпня 2024 року Вища рада правосуддя ухвалила рішення про звільнення судді Макарівського районного суду Київської області Тандира Олексія Віталійовича.